«Ніхто, крім нас» – це девіз кіборга Руслана Крівіцина. Коли на незалежність та цілісність нашої держави зазіхнув ворог, він не зміг залишитись осторонь, пішов на фронт добровольцем. Я повинен захищати свою землю, свою батьківщину і свій прапор. За плечима у Руслана – Авдіївка, Піски, Водяне, Опитне, Донецький аеропорт. Після поранення на передову повернутися не зміг. Зараз працює у військкоматі. Каже, після 3 років, що провів на війні, дивує лише одне. Люди не йдуть, не поважають свою маму, свого батька, ну і державний прапор, чомусь їдуть за кордон. Сам задаю собі питання, але не можу знайти на то відповіді. У день державного прапора в Руслана відповідальна місія. Разом із Вікторією Безвинюк, ученицею 7-го ліцею, переможницею всеукраїнських олімпіад, стипендіаткою президента та міського голови, піднімає синьо-жовтий стяг. Синьо-жовтий стяг – святе для кожного воїна, каже атовець Іван Кравчук. Сьогодні за нього життям ризикують тисячі солдат. Знімали ці прапори триколори, ці всяку ерунду, яку там вішали. Тобто ставили наш, тому що наш прапор має висіти, я ще раз кажу, на нашій землі. Вшанувати пам'ять тих, хто загинув за свободу і незалежність України, до Меморіалу Слави та пам'ятника Небесній Сотні і героям АТО у цей день прийшли сотні вінничан. Кожна людина може піти і захищати країну. Це, я вважаю, від Бога народжуються ці люди, які йдуть, і волонтери, і всі ці захисники, вони захищають нас. А ми тут от повинні обов'язково пам'ятати, тому що пам'ять вічна. Завжди люди вмирали, неся з собою тільки впереді флаг. Наші батьки стояли, і ми стоїмо за свободною нашу любимую Україну. День державного прапора в Україні відзначають вже 13-й рік поспіль. Його встановили указом президента у 2004 році. Оксана Святенко, Вадим Інжиєвський, новини телеканал «Віта».